Пан Степан живе по вулиці Петефі. Чоловік розповідає, що 3 роки тому тут провели довгоочікуваний ремонт дороги. Відповідно, місцеві сподівались на якісні роботи. Та, як кажуть, на одну частину вулиці хоч як поклали бруківку, а іншу взагалі засипали щебенем. То перекрестка. Дорогу закоцькували. Поставили вже, по-моєму, 3 роки. Ну, її поставили от так, що сюди і сюди. Вище на 50 сантиметрів, а далі все тут не дорога, тут не люди живуть. То і що, в прошлому році прийшов грейдер, мало розрівняй, у Бога не прийти і все. Перед цим навезли за 3 роки щебня, а так то все, тепер подивіться. Дорога намного вища, ніж тротуар і до людей. Та вони хочуть, щоб люди самі робили. Ну, а тут самі пенсіонери, вони звідки будуть робити то? Не маючи матеріалу, все то, взагалі, і там зробили досить барахло зробили. Тут вулиця була, шашки випадають, машини їдуть, болото. Треба пішоходам йти в кругу. От так, що вся дорога не була, була щебенем засипана, і будьте здорові. Ну, то вже роки. Як розповідають місцеві, у дощ тут калюжі і болото, а у сніг дорога перетворюється на справжній атракціон для автівок. Машини їздять, і воно такий, ями зараз не видно, бо сніг, а так ями негодящі. І пилюка дуже людям, то таке тут, хто живе, то повністю пилюка. Та найцікавіше те, що після чергових звернень жителів вулиці Петефі до міської влади про потребу нарешті якісно її відремонтувати, їм відповідають, що вона вже зроблена. У них у плані дорога зроблена. Ну де? Ну де вона зроблена? Приблизно те саме у відповідь на свої звернення чує і пані Софія, що проживає по вулиці Окружній. Дорожки понаробили кругом у всьому районі біля 32-го дому, вже 5 років розкурочено і все стоїть, не зроблено нічого. Так і стоїть. Ями на ямі пройти не можеш, хоч сапоги обувай, коли сніг розтане або дощ піде. Коротше говоря, все без толку. Писали, скільки писали, відписки і все. Що ремонт що зроблено, наш дом зроблено, ремонт, все, а нічого фактично не зроблено. Скільки ще таких вулиць у плані міста – незрозуміло. Та й надія на те, що їх врешті-решт відремонтують, досить примарна. Адже на наступний рік грошей на такі роботи заплановано ще менше, аніж у попередньому році. В бюджеті міста зменшується кількість коштів, яка передбачається на ремонт доріг, на ремонт внутріквартальних проїздів, тротуарів, на освітлення. Тому з логіки влади, напевно, можна зрозуміти, якщо зменшують, у порівнянні з минулим роком, маю на увазі, якщо зменшується обсяг фінансування, то, напевно, влада думає, що в нас дороги покращили, стали кращі, внутріквартальні проїзди стали хороші, освітлення, само собою, оновилось. Та зважаючи на стан доріг міста, бруківку, яка у жахливому стані, маленькі вулиці, що взагалі не мають жодного асфальтного покриття, неякісні роботи, які потрібно перероблювати, витрати на такі роботи потрібно збільшувати, а не зменшувати.